Вугільна промисловість країни потребує реформ, зокрема модернізації устаткування на шахтах та підвищення зарплат гірникам. Про це заявив голова комітету соціальних питань Сергій Каплін. Нардеп анонсував нові страйки гірників під Кабміном та Верховною Радою. Я нагадаю, протестувати шахтарі почали ще минулого місяця. Тоді зупинилися усі шахти у Лисичанську. Гірники вимагали погасити заборгованість по зарплаті та покращити умови праці. 14 шахтарів готові піднятися наверх, але відразу вони мобілізуються з іншими робітниками і підуть на Київ. На Раду, на Кабмін добиватися справедливості. Шахтарі, люди праці, знаходяться під землею, намагаються вже не тільки вибити свою заробітну плату, але й добитися від уряду, від коаліції, аби побудована була чітка система порятунку вугільної галузі. Ми підозрюємо, що уряд і коаліція буквально злили вугільну галузь.